Дідусь Мороз! Михайло чекав Діда Мороза від ранку, підготував до його приходу танець. Це я танка, це я тому морозу падаю на огонь і маю комнату. Я дуже украця. Та так круто вигадала моя комната. Мати Михайлика розповідає, через карантин відвідати новорічні заходи не мали змоги. Міша не знав, для нього це був сюрприз. Ребенок ждет чуда. Ежегодно у нас были утренники и на работе, и в организациях, и в реабилитационном центре. В этом году так получается, что утренников не проводят. Данило живе з маленькою сестричкою та мамою. Каже, полюбляє рукоділля, тому разом зі Снігуронькою створюють різдвяну листівку. А ти його розукрасиш зараз, понял? Я дуже жду 2021, тому що в 2020 коронавірус, всі ці проблеми, дуже багато людей вмерло. Тому хочу, щоб не став мир у всьому світі. Для Маші це перший Новий рік. Вона перший раз побачила Діда Мороза і Снігурочку. Не спугалась. Я б сама не змогла організувати такий праздник дітям. Дякую. Канцелярію розвиваючими іграми та солодощами привітали дітей з інвалідністю, благодійники та представники цивільно-військового співробітництва. Новорічні заходи для вихованців громадської організації «Дивись серцем» проводять вже третій рік, каже Олена Гаврилова. В цьому році ми охватуємо около 50 дітей. Ми їздимо по домам з Дідушкою Морозом і Снігурочкою, розвозимо подарочки. У нас діти аутисти, діти з епілепсією, діти слабослышащі, діти з задержка умственного развития, дети с ДЦП. Мы подключились до этой акции и спільно с цивильно-військовим співробітництвом міста Волновахи приєдналися до привітання дітей до новорічних свят. Загалом за день з новорічними привітаннями завітали до майже двох десятків дітей. Юлія Слабінська, Олександр Кидалов. Новини на Суспільному.